Повне фіаско Росії на Радбезі ООН. Москва сама скликала це засідання, аби засудити Україну за начебто невиконання мінських домовленостей. Риторика Кремля була традиційною, мовляв, в Україні громадянський конфлікт. Водночас ці потуги Росії увінчалися провалом. Західні партнери закликали Москву припинити постачання зброї та фінансування бойовиків на Донбасі, а так званий внутрішній український конфлікт назвали кремлівським міфом. Як все було? Дивіться далі. Крим і частину Донбасу захопили та окуповують солдати Росії. У цьому не сумніваються в Радбезі ООН. Там певні зелені чоловічки і так званий внутрішній український конфлікт. Це лише міфи, вигадані Росією, аби приховати свої воєнні злочини. Постійний представник Німеччини при ООН навіть пожартував. Якщо слухати усе, що говорить Росія, виходить, що це Україна напала, а не навпаки. Російські друзі протягом багатьох років заявляють, що це внутрішній конфлікт в Україні, мета якого скинути уряд і змінити владу. Але ми всі добре знаємо, що насправді це російські війська окупували Крим і частину Донецької та Луганської областей. Навіть російське телебачення заявило, що сам президент Путін санкціонував використання російських військовослужбовців в Криму і на Донбасі. Санкції з Росії ніхто не зніме до повного виконання мінських домовленостей. Це ще одна заява країн-членів ООН. І поки російська сторона намагалась усіх переконати, це Україна ігнорує домовленості. Представник США назвав такі заяви іронічними, бо ж сама Москва не виконує їх. Сполучені Штати вкотре заявили, не визнають анексію Криму і взагалі напряму звинуватили Росію у конфлікті. Let's be clear. It's Russia that must end this conflict. Давайте чітко розуміти, це Росія повинна припинити цей конфлікт. Виведення її військ із Східної України та Криму є єдиним прийнятним для нас результатом. І ми ніколи не приймемо нічого, крім повного відновлення Україною контролю над власною своєю територією, і я маю на увазі і Донбас, і Крим. Не схоже, що Росія зацікавлена у виконанні мінських домовленостей. Це вже заява постпреду України в ООН Володимира Єльченка. Мовляв, про це свідчить і кількість російських військових в Криму, і постійні порушення режиму тиші на Донбасі. Він певен, мир і спокій в Україну могли б принести миротворча місія згідно мандату ООН. Ми почули вже відоме нам тлумачення російського представника про виконання мінських угод Кремлем. Але реальність зовсім інша. Всі факти доводять, що лише Росія та її воєнна діяльність на окупованих територіях Донецької та Луганської областей України, а також у Криму, є поки що непереборною перешкодою для мирного вирішення конфлікту. Говорили і про порушення прав людей в Криму. Це теж засуджують в Організації Об'єднаних Націй. Проте у росіян, як завжди, своя правда. Кажуть, охочі можуть поїхати на півострів і самі все побачити. Хоча такі відвідини анексованого півострова – пряме порушення міжнародних норм. Що ж до мінських домовленостей, і тут у Росії своя правда. Не виконують, бо не є учасниками конфлікту. Свою викривлену реальність постпред Росії в ООН вкотре озвучив російською. Россия, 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 Россия. Это практически все, что мы сегодня слышали. Вы даже Украину упоминали мельком в контексте Минских договоренностей. Я не буду вступать в прямую полемику с моим украинским коллегой. Отмечу только, что он старательно заменял одного из участников конфликта, повстанца на Донбассе, на российские войска. Таким образом можна привлечь Росію к невыполнению мінських договоренностей. Українська сторона навіть зіронізувала, росіяни й надалі можуть скликати тематичні засідання ООН. Скажімо, на річницю захоплення Криму або ж коли було збито Боїнг малазійських авіаліній. Загалом чергове більша частина країн-членів ООН підтримала Україну і різко висловилась проти російської агресії. Тему виконання мінських домовленостей вже найближчим часом знову обговорюватимуть в Організації Об'єднаних Націй. Зустріч запланована вже на 20 лютого. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.